Доброго здоров'ячка, хунта і хунтубери! Вітаю всіх з Покровою. Воїнам бажаю повернутися додому цілими, неушкодженими, з перемогою. Бережіть себе, будь ласка. А мирним громадянам бажаю лишатися мирними і здоровенькими. Божої ласки всім українцям! Це перший ролик про сьогоднішні події. Все не зможу запхати в один, тому друга частина буде завтра. По-друге, ви, може, якось думали, що Пенсото не анонсує заходів, а сам просидить на печі весь день? Ні, звичайно ж ви так не думали. Свято почалося з раннього підйому, бо вже о 8:45 в залі пам'яті Міністерства оборони почалося вшанування пам'яті загиблих за Україну воїнів. Дзвін пам'яті сьогодні лунав два рази, поіменно. Рідну землю від російського агресора. У 2014 році старший лейтенант Москалюк Олександр Васильов. Солдат Рибак Михайло Володимирович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям! Кого Пенс там бачив? Я так скажу. Вгадайте, чи бачив там Пенс когось із зе-команди? Треба додавати, що ні. Я не знаю, що на це казати. Не знаю. Думайте, що хочете. Хай мені 300 разів повторять, як вони там всі за Україну. Та в Пенса є очі. І те, чого я не бачив, то так воно, на жаль, є. Що бачив, показую наразі і вам. Слава героям. Навіки слава. Не полінуйтеся, встаньте раненько. Сходіть, вшануйте полеглих героїв. Майже кожного дня лунає дзвін. Хай днів, коли він не лунає, не стає менше. На 12-ту годину на вулиці Банковій збиралася громада, щоб ще раз заявити всім мешканцям будинку з потворами, що українці проти капітуляції. Зібрався рух опору капітуляції. Так, людей було не так багато, як минулого разу на тому ж місці, проте й порожнім це місце не було. Копи відверто нудьгували, бо вони вже знали з минулих акцій, що ніякої загрози їм цей захід не несе. Та відома кричалка про зелю таки прозвучала. Після виступів по ділу відбувся такий собі флешмоб. Справа в тому, що люди підрахували, скільки і які саме міста і містечка України лишаться в сірій, непідконтрольній Україні зоні в разі відводу українського війська зі своєї землі. Близько 150 міст. Там живуть живі люди, наші люди. В разі відведення війська вони наражаються, по-перше, на смертельну небезпеку, а по-друге, про якийсь соціальний захист можна забути зовсім. Так от, щоб ви, а особливо президент і його оточення, могли уявити, скільки це людей, на кожній цеглині написано назву кожного з цих міст. Дивіться самі. Треба нагадувати, що жодна потвора з будинку до людей не вийшла. Такі громадосправи. Наступним заходом був марш. Точніше, марші. Точніше, навіть не так. Це були хвилі одного й того самого маршу, лишень розведені в часі. Хвиль було дві. Перша пішла з парку Шевченка приблизно о 14-й годині. Людей море. Не скажу точну кількість, та з точки зйомки біля Басарабки зафіксовано час проходження близько 30-40 хвилин. Півгодини мінімум йшли люди. Основ...
головна частина першої хвилі – це Нацкорпус і Свобода. Так, як завжди, з офіційними прапорами. Хто б сумнівався. Не відмовиш у дисципліні. На кожний фрагмент колони – свій мегафон. Все статно, потужно, красиво, гучно, приголомшує. Як завжди, їх проходка приголомшує. Та перша хвиля пройшла, а другої біля Бесарабки немає-нема, немає-нема. Прозвучав вибух в районі парку Шевченка, туди помчали швидкі і тиша. Ні, не хвилюйтеся, це була всього лише петарда. Таких петард було запущено ще багато, так, лякають вони дуже сильно, проте довелося миритися, об'єднання воно таке об'єднання. Проте ця друга хвиля була ще потужнішою. Людей вже не море, людей океан. Безмежний океан. Забігаючи наперед, скажу, що всі, хто йшов, на Майдані не помістилися. Люди висіли, стояли в притул, товклися по периметру. Тож, якщо вам хтось скаже, що прийшло 10 тисяч чи 20, не вірте. Я не знаю точно, скільки прийшло. Гадаю, не менше 100 тисяч людей. Ну, так просто досвід з минулого Майдану. Крім кількості людей, вразила їх якість. Нескінченне дякую. Аплодисменти. Фаєри, дим, море прапорів. Найбільше мене вразила та єдність, з якою люди вигукували кричалки. Уявіть собі, скільки бачить око, люди. Просто уявіть, стоять люди аж до краю. Вигукується кричалка на одному подиху всіма людьми, і всі, як один, одразу ж замовкають. А Києвом котиться луна того виголосу. Хрещатиком котиться до Бесарабки і далі, і праворуч до Дніпра, і на Троєщину, і вниз за течією Славутича до Чорного моря. Уявили? А уявіть тепер, як воно відчувати це шкірою, стоячи там поруч із усіма. Хочу швидко розповісти вам про те, що вже відбулося, та події сьогоднішнього дня ще не скінчилися на момент запису і монтажу ролика, тож продовження завтра далі буде. По скриптум спеціально для всіх бажаючих зробив фото бруківки. Бачите, хоч щось, що доведеться завтра прибирати. Отож, підписуйтесь на Пенса, тисіть в червону пімпочку внизу під роликом, щоб стала сіренькою, а потім дзвоник. Ставте лайки, залишайте коменти, поширюйте ролики, додавайте їх до своїх плейлистів, бо частину прибутку Пенс направить бійцям на перемогу. Тож це буде і ваш внесок у перемогу України.